Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Далі у нас дивовижна історія про лимонний сад, який серед зими на передовій квітне, і господинею його є пані Люба. Вона знаходиться на Донеччині в селищі Верхньоторецьке за 1,5 кілометри до лінії розмежування. Нерідко з того боку до цитрусового оазису прилітають кулі і навіть щось потяжче. Але хазяйка разом з чоловіком самовіддано продовжують доглядати свій екзотичний оазіс. І як цим їм вдається, ми зараз розпитаємо у пані Люби. Це Любов Дейнеко. У пані Любов, ми до вас звертаємося. Добрий день. Добрий день. Коли і чому почали розводити екзотичні фрукти? Років 10 назад. Друзі подарували мені маленьку рослину, привезли, теплицю посадили, місто було тоді, квітами займалися, і знайшлося місто. Лимоном два сорта, один павловський, а другий я не знаю. І мандарини посадили. Клас. Ну і так вони ростуть уже годами. Слухайте, а скільки ви збираєте цих фруктів? Да. Скільки кілограмів чи тонн? Ну, ні, поштучно скажу вам. Ага. Отакі, вони дуже, це малий, вже посталися останні. А вони отакі по 800 грам наростають. Отаких було в цьому році 60 штук. Ого! Рослина невелика, а вони отак, як верба, висіли, багато дуже. А цих ми і не вважали, їх дуже багато. Вони мілкі, павловські, але дуже вкусні. Вони зовсім не похожі на ті, що продаються в магазині. Пані вони Люба, а що робити з врожаями? Роздаємо всім. От зараз сильні морози, як ви теплицю обігріваєте? Дровами. Вугілля дуже дороге, ага. Дровами. І яка температура? Яка температура в теплиці? Ой, ночі 10 градусів плюс, більше не виходить. Угу. Ніяк, тільки 10 градусів. Пані Любо, ваше помешкання знаходиться поблизу з окупованої території, війна так, дуже близько. Так. Чи багато у вас сусідів залишилося поруч? Ні, людей мало, дуже мало. Виїхало багато, багато вимерло, населення дуже постаріло. Ну, і больних дуже багато людей. А ви вирішили залишитися? А це навіть не обговорювалося. Про це навіть і мови не могло йти. Ну, ваша що теплиця... Своїх... Так. Теплиця регулярно б'ється. Ну, регулярно це... нам її розбивають. Да. В теплицю снаряди потрапляють? Да. І не раз, і не два. Регулярно, туди-сюди. Першого дня війни, як почало, ну що, чоловік відбудовує, далі. Ну як получиться? Пані Любо, у мене ще питання. Чи, ну, якщо ви залишилися і вирощуєте лимони, чи збираєтесь ви якось розширювати ваше господарство? Та ні, мабуть. У нас і так теплиці дуже здорові. Ну, та хазяйство держимо, так, корів держимо, курей, качок. Ну, ага. Багато. Пані Люба, ми вам дякуємо за цю дивовижну історію. Ваша, насправді, справа неймовірно надихає, і ви, ну, справжня оптимістка. Ми бажаємо вам гарних врожаїв, нехай ваша теплиця буде вашою віддушиною, хай родять ваші лимони, мандарини і надалі, і вже ніколи тоді не потрапляють снаряди. От, з нами спілкувалася господиня лимонного саду з Донеччини, вона живе в Верхньоторецькому, це за 1,5 кілометри до лінії розмежування, буквально за 1,5 кілометри до лінії війни, Любов Дейнеко. І подивіться, яка, ну, справді оптимістична, позитивна жінка, скільки в неї сили, скільки в неї життя, радості, а які лимони чудові. І не дивлячись на те, що теплицю постійно розбивають снаряди, це жесть. Потрапляють, а все ж таки вони відновлюють і разом з чоловіком вирощують такі шикарні лимони.